Не так давно я бухтіла на класичний реглан і розказувала, чому мені не дуже подобається ця конструкція і які проблеми можуть із нею виникати. А потім взяла і зв'язала ще один реглан. Цю футболку я зв'язала за безкоштовним майстер-класом Сандри Пайк, ажурний джемпер круглою сіткою. Взагалі дуже багато майстер-класів, які я хочу спробувати, але руки доходять далеко не до всіх. А тут мені якраз хотілося максимально простого проєкту, не сидіти з калькулятором і не займатися розрахунками, не будувати складні конструкції і не думати над наступними кроками, просто взяти пряжу і пов'язати. І для цього цей майстер-клас виявився ідеальним. Розрахунки тут є, але їх мінімум. Це не майстер-клас із мертвою прив'язкою до пряжі і до її щільності чи одного розміру. Ви в'яжете свій зразок, визначаєте щільність, а Олександра розказує, як порахувати початкову кількість петель, як її розподілити для різних частин реглану. По суті, це єдиний момент, де треба зробити розрахунки. А далі процес уже досить лінивий, багато чого контролюється саме приміркою, а не розрахунками. І для когось це буде плюсом, а для когось це буде мінусом. Мені здається, що це залежить навіть не від людини, а від конкретного проєкту, від конкретного моменту. Іноді хочеться все прорахувати до сантиметра, а іноді просто хочеться взяти простий проєкт і пов'язати без зайвих думок. Цього разу я якраз не хотіла думати. І окремо мені дуже подобається сам візерунок. Взагалі я люблю такі лаконічні, мінімалістичні, зрозумілі ажури, які відразу розумієш і по ходу не треба заглядати в схеми. Як на мене, такі візерунки завжди актуальні, їх легко стилізувати з іншими речима і просто приємно в'язати. І сітка з подвійними накидами – це, мабуть, мій улюблений ажурний візерунок. Через більші отвори ажур виходить більш виразнішим, графічним, але при цьому не перевантаженим. Рапорт тут логічний. Візерунок загалом складається із 4 рядів, але він зміщується через раз, тому його дуже легко вписати в реглан і взагалі, як я вже казала, він дуже зрозумілий, з ним неможливо помилитися. Конструкція – класичний реглан згори донизу. Так, той самий реглан, який я не так давно критикувала через посадку, але от в цьому конкретному випадку він мене цілком повністю на 100% задовольняє. Тому що це по самій своїй задумці вільний оверсайзовий виріб. Тут немає задачі ідеально повторити форму тіла чи зробити дуже точну посадку. Сітка сама по собі вільна, повітряна і вся конструкція максимально проста. Ще один плюс в контексті ажурного візерунку – тут немає вкорочених рядів. Для літньої пряжі це дуже зручно. Для льону, бавовни та інших нееластичних пряж, де поворотні петлі вкорочених рядів досить помітні, тому що немає пушка, який би їх прикрив. Але заглиблення горловини тут все одно є. Воно створюється за допомогою так званого азіатського ростка. Після того, як основна частина кокетки уже зв'язана, окремо по спинці виконується прямокутна ділянка поворотними рядами. Тобто спинка отримує додаткову висоту порівняно із передньою частиною. Це дуже просте рішення для ажурних і складних візерунків, тому що нічого не треба вписувати у вкорочені ряди, їх просто немає. А додатковий прямокутник по спинці, він максимально простий. Єдина вимога до нього – це ціла кількість рапортів, щоб він не порушив візерунок після об'єднання переду і спинки. А у моєму візерунку рапорт всього 8 рядів, тому це дуже гнучкий варіант. Азіатський росток я робила вперше. Раніше я про нього чула, але не дуже собі уявляла, куди потім дівається цей прямокутник по спинці. А виявилося все дуже просто, але в цьому місці я зробила одну помилку. Коли я приміряла кокетку, я не врахувала, що до спинки ще додасться висота ростка. Сандра, до речі, про це попереджає. Це була проблема на моїй стороні. Загалом я розуміла, що там додасться ще довжина, але я її недооцінила. У результаті після ростка кокетка в мене стала довшою і нижчою, ніж я планувала.
Росток у мене вийшов в порядку 7 см. Для мене це було 3 рапорти, тобто 24 ряди. І саме ці сантиметри треба було ще закласти під час примірки кокетки. Але з іншого боку, саме для цього виробу катастрофи не сталося, тому що ця футболка і так оверсайзова, посадка вільна, тому я цілком нормально можу з цим жити. Але я собі закарбую на носі, що висоту ростка у такому випадку треба враховувати. Але з таким типом ростка є один компроміс. Він дуже простий і це дуже добре, але він не дає контролю над формою горловини. Як це, наприклад, роблять укорочені рядки, коли можна надати горловині більш округлої форми за допомогою різних кроків між цими вкороченими рядами. Тут цієї опції немає, і горловина залишається тут дещо прямокутною, як це характерно для класичного реглану. Олександра частково згладжує її висотою обробки горловини. Чим довша обробка горловини, тим округлішою вона здається, але геометрія все рівно читається. У мене квадратна форма обличчя, тому прямокутна форма горловини мені не дуже пасує. Вона підкреслює те, чого б я не хотіла підкреслювати. З іншої сторони, це мене в даному випадку не дратує. Сандра у своєму джемпері рукави зовсім не звужує. Вона передбачає широкі, вільні рукави, але для мене це занадто. Я широкі рукави не дуже люблю, для мене вони не практичні, вони мені заважають. Плюс через те, що я зробила трошки задовгу кокетку, рукав він став ще ширшим. Тому тут я зробила модифікації в порівнянні із майстер-класом і зробила стрімкі скорочення петель по рукавам. Я вписала їх у логіку візерунка. По суті, я використала той самий принцип регланних прибавок, але в зворотньому напрямку. Замість додавань я робила скорочення по 2 петлі через ряд. По суті, це той самий принцип, тільки петлі зникають, замість того, щоб додаватися. І мені подобається, як це вийшло, сам візерунок я не порушила. І рукав, як на мене, став більш прийнятної ширини. Крім того, я не робила довгі рукави, я вирішила зупинитися на опції саме футболки. А тепер про пряжу. Я використовувала артикул Toscano Super Lino. Це 100% льон, 660 метрів у 100 грамах. Колір в магазині був підписаний як темний петроль. Для мене це просто темно-синій. Я, мабуть, вам вже набридла цим кольором, але він для мене працює. Це один із моїх основних базових кольорів. Мені легко комбінувати цей колір із іншими речима у моєму гардеробі. Я в'язала у 2 нитки. Тобто, по факту, я отримала метраж 330 метрів у 100 грамах. Використовувала спиці номер 2,5 марки Chiagu, металеві спиці. Це їхня класична лінійка. Для мене це маленький розмір спиць. Я зазвичай використовую від 3 і до 4. Це мій улюблений діапазон. Але в даному випадку мені сподобався процес. Він йшов досить швидко і приємно. Для літнього виробу можна зробити виняток. Перед початком проєкту, звісно ж, я зв'язала зразки. Я зв'язала 2 зразки з цього артикулу. Перший, як я вже казала, в 2 нитки на спицях 2,5. Щільність з таким розкладом у мене 21 петля і 37 рядів у квадраті 10 на 10 см. А другий зразок я зв'язала у 3 нитки на спицях номер 3. Щільність в мене була порядку 19,5 петель на 34 ряди у 10 см. Звісно, що в 3 нитки я отримую меншу кількість петель і сам процес би йшов швидше, але саме цей варіант мені сподобався менше. По-перше, футболка була би вже відчутно важчою, не такою повітряною. А по-друге, мені просто сподобалось, як цей візерунок виглядає саме у 2 нитки. Сітка дрібніша, легша і, як на мене, виглядає більш витончено. Тому я зупинилася саме на варіанті в 2 нитки на спицях 2,5.
До речі, я в'язала з одної бобіни і нічого не перемотувала. Це виявилося максимально просто. Я витягнула картонний корпус із середини бобінки, знайшла внутрішній кінець нитки, витягнула його назовні, потім повернула конус назад, але так, щоб залишилося трошки вільного простору, щоб нитка нормально і без тертя виходила з середини. І таким чином я в'язала у 2 складення. Один кінчик в мене йшов ззовні, інший зсередини. Так можна спокійно в'язати у 2 складення, без проблем із перемотуванням, тому що льон, як ви, мабуть, знаєте, вона не сама податлива пряжа, особливо в плані перемотування. Дуже зручний спосіб. Ще одна річ, яку я зацінила з льоном, через простоту конструкції тут немає зайвих обривів нитки. Відповідно, менше хвостиків на фінальному етапі, коли їх треба ховати. По суті, в мене було лише 6 місць із кінчиками, початок тіла, горловина і кінець тіла, і по 2 кінчики на кожен рукав, початок рукава і кінець рукава. Всього 6 місць, але оскільки я в'язала в 2 складення, в мене було 12 кінчиків. Але у моєму випадку це мінімальна кількість хвостиків. Це дуже добре, тому що льон чи бавовну не так просто ховати, як пухнасті пряжі. Кожну з 2 ниток я ховала окремо, я розводила їх в різні сторони, прошивала ними петлі із виворотної сторони, а потім міняла напрямок, розвертала його і повертала знову в одну точку, ці 2 хвостики, після чого я їх зв'язувала і відрізала, залишивши десь 1 см ще хвостика, щоб перестрахуватися, щоб він мені потім ніде не виліз з лицевої сторони. Сам льон у роботі специфічний, він сухуватий, не еластичний, не пружний. І самі сенсорні відчуття вони відрізняються від бавовни чи вовни. Але я би не сказала, що він проблематичний. На перших етапах я поступово звикаю, але потім я вже пристосовуюсь і отримую задоволення від процесу. Після першого прання полотно стає трошки м'якшим, але якоїсь такої драматичної трансформації я не помітила. Під час замочування вода забарвилася, була темно-синя, проте по самому виробу я б не сказала, що він втратив колір. Тобто мене це влаштовує. Навіть якщо він трошки втратить колір, це все одно для мене норма. Кажуть, що чим більше льон зазнає прання, тим м'якшим він стає. Я поки що не можу сказати це, тому що цю футболку я прала лише 1 раз. Буде цікаво подивитись, як буде змінюватися поведінка полотна по ходу експлуатації. Для спеки мені цей результат подобається. Футболка легка, продувається, не прилипає до тіла. Особисто мені льон в спеку комфортніший за бавовну. Бавовна інколи відчувається на тілі зайвою вагою, особливо коли спекотно. А в цьому випадку в мене відчуття більш такого сухого і легкого полотна. Вага цієї футболки всього 110 грамів. Ширина тут 55 см, а довжина 51 см. Довжина рукава порядку 17 см, якщо рахувати від початку деталі. А по метражу, то у мене пішло 363 метри. Всього-навсього. Єдина проблема цієї сітки в тому, що під неї треба таки щось вдягати. Негоже ходити голяка. Я цим не хочу займатися. Треба якийсь мінімум, але вдягнути. Загалом я цим проєктом задоволена. Він дав мені саме те, чого я потребувала в той момент, можливість просто пов'язати без зайвих розрахунків. Я отримала задоволення від процесу, згадала, як це працювати із льоном, і дуже швидко отримала готову річ, яку я ще можу носити цього сезону. Так, я трошки переборщила із довжиною кокетки, і рукав в мене вийшов дещо заширокий на початковому етапі, але я його приборкала, скоротила до прийнятної ширини. Горловина не ідеальної форми для моєї форми обличчя, але жоден із цих нюансів не заважає мені носити цю футболку, і загалом вона мені подобається, незважаючи на це все.
І, мабуть, це хороший приклад того, що сама по собі конструкція не буває просто хорошою чи поганою. Той самий класичний реглан, який може давати недоліки в більш приталеному джемпері, у випадку з оверсайзовою футболкою працює на відмінно. Тому я ставлю цьому проєкту 5 із 5, незважаючи на те, що він максимально простий. Я вивчила азійський росток, я його нарешті зрозуміла. Я просто покайфувала під процес в'язання. Якщо вас цікавить цей майстер-клас, заходьте до Сандри, я залишаю посилання в описі, а я буду з вами прощатися. Бувайте і ще якось побачимося у наступних відео.